Росія напала на одного з членів НАТО. Союзники зі свого боку наносять удар у відповідь та застосовують п'яту статтю. Це коротко про чергові навчання НАТО. Відповідь Північної Європи 2024. У тренуваннях задіяні понад 20 тисяч військових з 13 країн. Навчатимуться армійці з січня і аж до кінця травня. Більше про вишкіл західних військ розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька. Наймасштабніші навчання НАТО за останні 35 років. 90 тисяч вояків, понад 1000 бойових машин, сотні повітряних та морських суден. Альянс демонструє свою потужність та здатність захистити Європу у випадку атаки Росії. Навчання «Стійкий і захисник» відбуваються одразу у кількох країнах одночасно. Відпрацьовують доправлення військ і техніки зі Сполучених Штатів та інших країн-союзників до східних кордонів НАТО. В пріоритеті – негайна відсіч ворогові. За легендою, Росія нападає на одну із країн Альянсу і та активує п'яту статтю Атлантичного договору. Тож на допомогу негайно приходять війська союзників. Уперше з кінця холодної війни перевіряється не лише здатність НАТО доправити людей в країни Балтії, а й можливість їх там утримувати протягом довгого періоду – 5 місяців. Засноване таке на припущенні, що, як і в Україні, це не буде швидкою справою, і будь-який конфлікт з Росією може тривати довго. А отже, НАТО має бути готовим до витривалості, а не лише до мобільності. У рамках навчань проведуть 14 великих тренувань. Ось у водах Середземного моря відпрацьовують полювання за ворожими підводними човнами. У ньому задіяні кораблі, субмарини та літаки одразу 9 країн. Проведення таких операцій дуже складне. Країни купують підводні човни, бо вони смертоносні і їх дуже важко виявити. Щоб їх знайти, потрібен не один якийсь засіб, а численні платформи, які функціонують разом. Крім того, ми відточуємо навички. Як екіпажі однієї країни можуть працювати на субмарині іншої країни. Це дуже важливо для сумісності всіх членів НАТО. А це вже наземні операції в Польщі. Тут перевіряють системи оповіщення про загрозу та блискавичне розгортання військ. Польща фактично на передовій лінії НАТО. Це східний фланг Альянсу. Тому нам треба бути готовими до бою першим. Усе минуло чудово, щоправда, не без проблем, але вони виникають завжди. Як кажуть в армії, план А ніколи не переживе війни, тому у нас був план Б і план В, так що все добре. Помилкам тут раді, адже вони демонструють слабкі місця Альянсу і що потрібно змінити. Приміром, зараз починаються навчання на півночі Європи. Тут, окрім відпрацювання безпосередньо бойових завдань, вояки вчаться і азам виживання. Кип'ятять сніг для отримання води, вчаться орієнтуватися на засніженій місцевості та копати захисні позиції. У нас є морські піхотинці, які взагалі ніколи в житті не були в снігу. Тож ми беремо морпіха, який вперше бачить сніг, і ставимо його на лижі. Тут усе відбувається швидко та серйозно. Перебувати в суворих температурах, де багато снігу, означає дуже важко працювати. Але це дозволить бути ефективним в будь-якій точці світу. Це може бути пустеля, це можуть бути тропічні території. Арктичний клімат готує до більшості умов на планеті. Цей вишкіл запланували ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Але за слідами сценарію російської анексії Криму та вторгнення на Донбас. Звичайно, зараз ця колективна безпека значно складніша. Бо, наприклад, кордон Росії з НАТО вчетверо довший, ніж був наприкінці холодної війни. НАТО збільшилося з 15 членів до 31-го. Отже, значно більше країн потрібно захищати. Ці навчання – це перевірка, чи здатні союзники швидко мобілізувати танки, броньовики, літаки, чи можуть доправити боєприпаси залізницею по Європі. Це перевірка, щоб наприкінці отримати відповідь, якщо доведеться стати до бою завтра. Можемо ми це зробити, чи досі маємо великі прогалини? Вояки тренуються і обороні, і наступу на землі, у повітрі та на морі. Військові дії відпрацьовують і у кіберпросторі. Це демонструє, що НАТО має добру інтегровану міжнародну командну структуру, щоб проводити такі операції. Але також Альянсу варто показати, що у нього сильний двигун. Бо всі війни, по факту, це економічні війни виробництва. Нам потрібно зробити все, щоб інвестувати в глибину і в ширину оборони. І щоб підтримати тих,
тих, хто зараз по-справжньому борються проти Росії. Це українці. Російська пропаганда називає ці навчання репетицією Третьої світової, провокацією та новим витком ескалації. І паралельно проводить свої навчання з Іраном та Китаєм. Попри виснаження російських ресурсів у війні проти України, у НАТО все ще вважають РФ майже рівним за силою суперником, а ще найбільшою загрозою союзникам миру та стабільності. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».